Сергій Деріганко, Рух нових сил. Шановні українці, шановні журналісти, сьогодні Верховна Рада розглядає законопроект 7163 про особливості державної політики і забезпечення державного суверенітету України над тимчасово окупованими територіями в Донецькій та Луганській областях. Нам дуже важливо, щоб на рівні закону була зафіксована стратегія повернення окупованих Росією українських територій. Також нам дуже важливо, щоб у цьому законі були показані справжні прагнення і наміри України відновити і захистити права громадян України, які зараз знаходяться тимчасово окупованих територіях. Натомість українська влада зараз цим законопроектом намагається під таким благозвучним словом реінтеграція цього не показувати, як на це буде робити. І це не тільки такі, знаєте, дипломатичні реверанси. Насправді ми бачимо, що ця задача або свідомо не хоче виконуватись можновладцями, або несвідомо. Я особисто вніс дуже кілька важливих правок в цей законопроект, але однак поки що деякі з них не були підтримані. І це є дуже поганий вибір. Перше, я, зокрема, пропонував замінити у всьому тексті законопроекту слова «тимчасово окуповані території в Донецькій та Луганській областях» на слова «тимчасово окуповані Російською Федерацією території України». Я переконаний, що Україна повинна говорити відкрито про те, що сьогодні ми маємо військову агресію з боку Росії, і про те, що сьогодні вже четвертий рік Україна перебуває у стані війни з Росією, гібридної війни, і не приховувати це абсолютно. Друге, я також запропонував у назві законопроекту викласти, і не тільки назва, по всьому тексту, що мова йде про особливості державної політики і забезпечення державного суверенітету над тимчасово окупованими Російською Федерацією територією України, а також про те, що ми говоримо про не тільки Луганську і Донецьку області, ми говоримо про Автономну Республіку Крим, а також місто Севастополь. Ми маємо чітко говорити про те, що це не просто реінтеграція, а це є деокупація українських земель. І всі наші землі є сьогодні окуповані, на території яких встановлений режим чи адміністрація Російської Федерації, чи то є місто Севастополь, чи то є Автономна Республіка Крим, чи певні частини Донецької і Луганської областей. І єдиним агресором і окупантом у всіх випадках, без виключення, є Російська Федерація. І, здавалось би, це не просто слова «реінтеграція» чи «деокупація». Насправді, це зацінює величезна суть, і вона полягає в тому, щоб ми спочатку звільнили ці території, і після цього інтегрували ці території у склад України, яка сьогодні є цілісною країною, включаючи і Крим, і місто Севастополь, а також всі ті території Донецької, Луганської областей, які тимчасово окуповані. Ми не повинні тут розділяти окремо Крим, окремо Севастополь, а окремо Донецьку, Луганську область. Саме цю парадигму нав'язує нам Кремль, саме цю парадигму нав'язує нам Путін, щоб ми говорили окремо про Крим, а окремо про Донецьку, Луганську область. Мало того, на превеликий жаль, в законі, який стосується окупованих територій АРТ Крим і міста Севастополь, багато немає тих норм, які зараз є в цьому законі, який розглядається 7163. І це означає, і мало того, в той закон не вносяться відповідні зміни. І це означає, що відсутність в одному законі, власне, і тих інших територій говорить про дискримінацію, по суті, наших громадян України, які проживають на території Криму чи на території міста Севастополя. Третє. Надзвичайно принциповою є поправка, це виключення із закону будь-якої згадки, будь-якої інтерпретації про так звані Мінські процеси чи Мінські угоди. Ми не маємо права не тільки обговорювати чи в односторонньому порядку врегульовувати на рівні закону ці, якби, такі договорняки, ми повинні чітко зафіксувати, що єдине, до чого ми можемо апелювати, це до резолюції Ради безпеки ООН, які були прийняті у зв'язку із збройною агресією Росії проти України та тимчасово окупованих територій України. Цю резолюцію схвалила більшість країн-членів ООН, і це стане тим ваговим фактором на дипломатичному фронті протистояння з Росією для того, щоб відновити наш суверенітет дійсно і здійснити справжню деокупацію. Четверте. Це дуже принципове питання для Руху нових сил, для мене в тому числі. Коли ми говоримо про законопроект
5163, ця поправка ще не розглядалася, буде розглядатися після обміну, яка стосується торгівлі, відновлення торгівлі на крові. Ми бачимо, що поки що до другого читання комітет пропустив відповідні поправки і пропонує сьогодні Верховній Раді підтримати цей законопроект, коли буде відновлена торгівля, порядок цієї торгівлі обміну товарами буде здійснюватись або через рішення Кабінету міністрів України, або через рішення президента. На наш погляд, це неприпустимим. Неприпустимим є сам факт того, що ми сьогодні звертаємося до всієї спільноти міжнародної демократичної Сполучених Штатів Америки, Європейського Союзу про підтримку санкцій, посилення санкцій. І мета цих дій стосовно санкцій є тільки одна. Це кроки, які зменшують економічний потенціал країни-агресора Росії. Це кроки, які зменшують кількість грошей у Росії для того, щоб вести проти нас війну, для того, щоб фінансувати різні збройні незаконні формування, які сьогодні вони утримують і фінансують на території окупованих територій Донецької та Луганської областей, зокрема. І це є дуже важливо. Натомість, що пропонує сьогодні влада в цьому законопроекті? Влада пропонує відновити торгівлю, а це означатиме, що Росія отримує можливості через своїх сателітів, через своїх прихильників в Європі говорити про пом'якшення санкцій, говорити про скасування санкцій і також відновлювати відповідну торгівлю. І це є насправді неприпустимо. Тому для Групи нових сил, для мене особисто, це є один із принципових пунктів, коли ми можемо говорити виключно про гуманітарні товари, про переміщення гуманітарних товарів, ані в якому разі не про широку торгівлю на крові, яка насправді буде тільки підсилювати і країну-агресора, і, власне, тих бойовиків, які сьогодні вбивають наших військовослужбовців, українців, які сьогодні ведуть війну з нами, а також вбивають мирні сили. Тому це принципове питання, яке для нас є важливим при прийнятті рішення щодо підтримки чи не підтримки законопроекту 7163. І звертаюся до всіх народних депутатів не допустити власне самої можливості підсилювати економічно країну-агресора Росію чи її бойовиків на окупованих територіях через так зване відновлення, так зване торгівлю. Насправді Україна має використовувати всі засоби, які наближують нашу перемогу. Ми повинні робити все те, щоб ми ставали сильніші, але не підсилювати нашого ворога чи тих людей, колаборантів, які їх там підтримують. І саме така чітка стратегія України буде запорукою справжньої перемоги, а не просто якісь формальні компроміси, які сьогодні нам намагаються нав'язати з боку Кремля, з боку Москви, а в тому числі інтереси Ахметова і інших посіпак, які сьогодні дуже близько співпрацюють і є партнерами пана Порошенка для того, щоб заробляти на цій крові, на цій війні. Тому це принципова позиція Групи нових сил. Ми звертаємося до всіх народних депутатів не допустити, власне, в цьому законі відновлення цієї торгівлі. Дякую за увагу.